Із 1 серпня в Україні відновлюють перевірки бізнесу. Правда, не всього, а лише окремих підприємств у виключному галузевому списку. Такі зміни внесла Верховна Рада. Окрім того, відміняється спрощена система оподаткування для бізнесу у розмірі 2% від обороту. Буквально вчора розблокували закон, який відновлює перевірки бізнесу, але знову ж таки, хочу підкреслити, толерантні підійшли перевірки, тобто будуть відновлені перевірки це по гральному бізнесу, у фінансовому секторі, і плюс додалися справді ризикові підприємства. Тобто є середній показник по галузі сплати ПДВ або сплати податку на прибуток. У кого він менший, ніж у 2 рази, вони можуть попадати у план. Водночас в Україні гармонізує законодавство щодо перевірок до європейського, і значну частину контролюючих повноважень матимуть аудитори, а не фіскальні органи. Водночас роботу аудиторів контролюватиме Мінфін. У разі махінацій аудитори позбавляються ліцензії. Аудит – це незалежна перевірка, і оскільки Україна гармонізує своє законодавство з Європейським Союзом, частину функцій контролюючих органів хочуть перекласти саме на аудиторські компанії. Тобто бізнес сам буде платити за те, що його перевіряють. Але аудиторські компанії настільки кладуть у умови щодо їх перевірки, зокрема Міністерством фінансів України, тобто перевіряють, як перевіряють аудиторські компанії. І ці перевірки, вони не було на них мораторій, вони продовжувалися. Наприклад, сказати, що наша компанія, у нас був дзвінок 31 грудня, що у нас 2 січня перевірка з Мінфіну, що як нас перевіряють. І хочу сказати, напевно, кожного промайнула думка, можна домовитися. Повірте мені, не можна домовитися, тому що, скажімо, дозвіл на заняття аудиторською діяльністю, він дуже дорогий. І якщо брати по Україні, оце 4-й реєстр, буквально 70 фірм. Із них 60, по-моєму, в Києві. Спеціалісти наголошують, що великі та середні підприємства зобов'язані раз на рік проходити аудиторську перевірку. Інші ж компанії можуть замовити незалежний аудит, щоб встановити рівень компетентності найманого управлінця чи визначити проблемні аспекти свого бізнесу.